якраз лідерська позиція Французької Республіки, тому що Франція перша оголосила про легкі танки AMX. Поэтому сила обороны отходит на высоты, на которых продолжится оборонительная операция. Defense comes. So, about the дронів і говорили зокрема про систему повітря. Коли я став перший раз на публічній службі, це 14-й рік, секретар Київської міської ради. Я зразу всім сказав: ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський, згідно з Конституцією. Бережіть себе, разом до перемоги.